Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Сьогодні завершується пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. У цей день митниця Тернопільської області працюватиме до півночі. Водії, які до цього часу подали необхідні документи і оплатили послуги митниці, зможуть розмитнити автівку із 50% знижкою на акциз. З 23 лютого акциз стягуватимуть у повному обсязі. Після закінчення, тобто з 23 лютого, розмитнення транспортних засобів буде продовжуватися за тими ставками, вже повним акцизним податком, сплатою. Другий перехідний період, у нас 180 днів, це він закінчиться 24 травня. Після 24 травня вже буде вступати посилення відповідальності за порушення умов транзиту або тимчасово ввезення транспортних засобів. І вже після того максимальний штраф за перевищення більше, ніж на 30 днів, буде складати 170 тисяч гривень або конфіскацію даних транспортних засобів. При розрахунку вартості розмитнення враховується вартість автомобіля за кордоном, вік автомобіля, об'єм двигуна, тип двигуна і звідки ввозиться автомобіль. Щоб завести іномарку в Україну, потрібно сплатити акциз, який розраховується за новими правилами. Податок на додану вартість – це 20% від суми, яка включає задекларовану вартість, авто плюс мито плюс акциз. Ввізне мито – це 5-10% від вартості і збір до пенсійного фонду – це 3-5%. Все, крім акцизу, розраховується від вартості авто. 8 листопада 2018 року Верховна Рада проголосувала за законопроект номер 8487, що вводить нові акцизи на розмитнення автомобілів, і за законопроект номер 8488, яким вводиться обмеження на кількість авто, які можна ввозити без грошового забезпечення на митну територію України, і посилюється відповідальність за порушення митних правил. Закон про розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. З цього дня кожен власник машини з європейською реєстрацією міг розмитнити транспортний засіб за пільговим акцизом. Якщо він встигне легалізувати машину протягом пільгових 90 днів, то отримає 50% знижку на акциз. З 23 лютого по 23 травня буде діяти загальний режим розмитнення цих автомобілів. І з 24 травня ті, хто своєчасно не розмитнив автомобіль на іноземній реєстрації, платитиме штраф. Сьогодні о 12-й годині на подвір'ї собору Петра і Павла у Чорткові зустрічатимуть тіло загиблого бійця Василя Богонусюка, жителя села Васильків Чортківського району. Про це нам повідомив керівник прес-служби Чортківської міськради Тарас Заєць. За його словами, Василь загинув від кулі снайпера 20 лютого цього року близько 17-ї години у зоні проведення операції об'єднаних сил. Він був старшим солдатом Збройних сил України, військовослужбовцем 24-ї окремої механізованої бригади. У нього залишилась дружина і двоє дітей. О пів на першу ночі у селі Старий Нижборок Гусятинського району сталася пожежа у приватному будинку. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Василь Трач. За його словами, під час ліквідації вогню пожежники виявили мертвого 27-річного чоловіка. Наразі слідчі з'ясовують деталі, тож більше інформації ми повідомимо вам згодом. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини з 10-ї години, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селі Стриганці Бережанського району, у селі Соколів Бучицького району, у Чернихівцях і Великих Лоб'янках Збараського району, у селах Білоголови, Залісті та Осташівці Зборівського району, у Плотичі і Старому Почаєві Кременецького району, у селах Нападівка, Борсуки і Борщівка Лановецького району, у Ковалівці Монастириського району, у Старому Скалаті Підволочиського району, у селах Підгайчики, Зубів і Багатківці Теребовлянського району та у селах Сураж і Кордишів Шумського району. До 17-ї години електропостачання не буде у Вербівці Борщівського району, у селі Кривчики Збараського району та у селі Ходачків Козівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. –
О 8 годині стартував турнір з мініфутболу, присвячений пам'яті загиблого співробітника Служби безпеки України Руслана Муляра. Попередньо на змагання зареєструвались 10 команд правоохоронних органів і силових структур області, повідомив речник Служби безпеки України в області Петро Королюк. За його словами, гратимуть у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту, що на вулиці Братів Буйчуків. На події працюють наші кореспонденти, тож більше про це дивіться о 13:30, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями. Впродовж дня можливі опади у вигляді снігу з дощем, на дорогах ожеледиться. Вітер північний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 2 градусів морозу до 1 градуса тепла. І ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 2-3 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, у вихідні опадів не передбачається, позначки термометрів знизяться до мінусової температури. І за добу у Тернополі народилося 17 дітей. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитини», що у центрі міста, народилось 8 дітей, 7 хлопчиків і 1 дівчинка, повідомила чергова акушерка Марія Дем'янчук. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 9 дітей, з них 5 дівчаток і 4 хлопчиків, повідомила медсестра Юлія Чорна. За словами медиків, усі новонароджені здорові. І на цю ранкову пору у мене все. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль дивіться о 13:30. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня. Залишайтеся з нами далі в ефірі продовження «Файного ранку».